Вітаю вас. Вітаю, друзі. Я так мовчки приєдную нашу сьогодні гостю, з якою ми сьогодні будемо зустрічатися. Зараз буду її запрошувати, друзі. Але чомусь вітаю вас. Сьогодні у нас цікава буде зустріч, і я у захваті щодо нашої української нації, яка різностороння, і чомусь у мене не виходить запросити. Є. І сьогодні в нас буде тема скрапбукінга. Чудово, чудово, Ліна. Вітаю вас, вітаю. Друзі, сьогодні в нас буде тема скрапбукінга. І з нами буде у прямому ефірі художниця і майстер скрапбукінга Ліна Бугай. Але я вас не чую, Ліна. Не чути мене? Зараз чути. Зараз чути. Ну. Чудово. Я всіх вітаю. Дуже рада бути з вами. Чудово, і дякую вам, що ви згодилися поділитися своїм досвідом з Open Art Академією і з нашими слухачами. І я хочу вас попросити, щоб ви трішечки розказали про себе, по-перше, бо я знаю, ви художник і різнопланова, дуже творча людина, і робите цікаві, неперевершені скраббуки, так? Правильно я сказала? Ну, такі арт-об'єкти, можливо. Картки. Ну, добре, про себе. Як сказала, мене звати Ліна. Я взагалі-то мешкаю в Україні, зараз в Польщі, в зв'язку з такими неприємними подіями. Намагаюся не здаватися. Але ми зараз про творчість поговоримо. Творчістю я займаюся з дитинства. З дитинства, десь в класі 4-му, мені сподобалося малювати. Я зрозуміла, що це мені вдається, батьки похвалили, і так хотілося потім іще малювати. Потім щось теж робила своїми руками, теж це дуже подобалося. А далі, але завжди я малювала. А потім, коли я вийшла заміж, і діти почалися, був така перерва, може років з 4, нічого не робила. Але все-таки творча душа потребувала, і я знову почала творити. І на моєму шляху був такий, я собі відкрила потім магазин, де були майстер-класи, тоді я мешкала в Обухові. І ми проводили там майстер-класи з дітками, з дорослими. І були там матеріали для художників і для інших видів рукоділля. Тоді про скраббукінг я ще не дуже знала, бо він тільки в Україні починався. Це був десь приблизно, моя перша листівка була в 2011 році. Так, не було такої кількості, як зараз, матеріалів, інструментів. На той час не було. Так, вона була з таких, можна сказати, підручних, крафтовий папір, я пам'ятаю, там акрилом пофарбувала ту квіточку, сама зробила з крафтового паперу, якісь стрічечки. Але тоді він вже почав таких трошечки оборотів. І коли вже там в мене був магазин, ми вже почали шукати цих поставників. Так. І
також знайшли українські виробники, трошки почали вже виробляти цю продукцію. От. І мене зацікавив тоді дуже скраббукінг. Але до того я чим тільки не займалася, там дуже декупаж мені подобався. І там ліпила називалися мукосольки, такі фігурки із сіль і мука. І там можна, Ух ти! ну, така цікава теж техніка. От, я в основному ангелочків, таких ангеликів робила. Потім їх розфарбовуєш, покриваєш лаком, і воно так, може дуже довго зберігатися, аби тільки волога не потрапляла туди. Шила текстильні іграшки, ляльки. Йой! що... Молодець яка. Шлях такий був у мене до скраббукінгу трошки такий, перед тим було дуже всього. Але коли я спробувала скраббукінг, я зрозуміла, що це мені дуже підходить, бо тут можна поєднати різні свої вміння. Ну і, наприклад, ну тут, але це, як це виразити таким одним словом, ну, дуже багато інструментів потрібно, дуже багато, велике поле для творчості, для фантазії в скраббукінгу, тому що ти можеш, ну, якщо ми підвели до цієї теми, то я розповім спочатку, що таке скраббукінг. Дякую. Так. Це виготовлення фотоальбомів, перш за все. Ага. Виготовлення листівок, якихось поп-ап бокскарт, такі коробочки з сюрпризами, шоколадниці. Ну, дуже-дуже такі, можуть бути теги, як вони, фінгери, хенгери, забулася, як це називається, такі на двері вішаються, наприклад, закрито, відкрито, такі на дверну ручку. Ну, дуже-дуже багато речей, все можна заскрапити, все можна красиво оформити. От, то я в основному, наприклад, роблю листівки. Так. Ну, тут я не маю умов для фотоальбомів, тому фотоальбоми я тут не робила під час перебування в своїй Польщі. От, а роблю маленькі арт-об'єкти, листівки. Є ще такі цікаві в скраббукінгу маленькі такі АТС-картки. Але є ще менші. Але зупинюсь, наприклад, на АТС. Це такі картки досить такі цікаві. Вони випускаються серіями мінімум 2. Кожен майстер робить, вона розміром як гральна карта. Я забула свої розміри, там хіба 2,5 на 3,5 дюйми, якось так. Ага, але це гарний приклад, як гральна карта. Можна написати в коментарях, який розмір має АТС. Дякую. От, і ми між дівчатками потім цими картками обмінюємося. Цікаво. Хто скаже, так, вони не продаються, вони тільки даруються. Але обмінюємося і до того прикладаємо різні матеріали. Часом це може бути не конвертик, а ціла коробка. І стоїть карточка, а там коробка з тими подарунками. Але тобто, ця карточка... Вибачте, тобто презентація також має дуже велику силу, так? Вибачте, це як зразок, маленький зразок твоєї роботи. Колись художники робили, тому вона розмір як гральна карта, вони носили в кишені, малювали невеличкі свої картини, і як показати, як візитівка, чи як показати зразок своєї роботи, вони теж обмінювалися і давали там своїм клієнтам ці картки. І так скраббукери запозичили це від художників і теж зробили собі таку, таке цікавинку таку. І ми обмінюємося такими картками, це так дуже цікаво. То я вдома маю, я навіть не знаю, там більше 100, це точно тих карток. Колекція ціла, так? Різних майстрів, такі зразки. От, є ще такі цікаві, так як сірникова коробочка, вона теж красиво декорується, це теж такий обмін. Так. Теж забув, як називається, хіба інш. А туди ложиться така малесенька теж, якби не знаю, таблеточка така теж задекорована. І цю коробочку теж потрібно напхати різними матеріалами. Там, наприклад, намистинки, братси, люверси, там всяке таке, що влізе в ту коробочку. І теж так ми колись обмінювалися. Але так, що цікаво, що ти мусиш те, що залізе в сірникову коробочку зміститься, ти мусиш таке щось туди положити. Боже, воно ж все таке мініатюрненьке, таке все. Йой. Але часом дівчата так вигадують таке щось, що і цікаво. От. Ну, далі, наприклад, трошки історії скраббукінгу. Дякую. Звідки воно взялося і як це почалося.
Я тут знайшла таку інформацію, що перша згадка була в 1598 році. На той час в Англії заведено було вести такі особисті записники, і люди вирізки робили якісь рецепт, як вирізки писали і вирізали, і в такі записники вклеювали, можливо, там засушені квіти, рецепти якісь. І так. Як щоденники, то також можливо, да. Такі щоденники, так. Мгм. А потім далі він почав розвиватися із появою фотографії. Коли зробили, то почали робити фотоальбоми. Я навіть там читала, що якась родина, вона виготовила в Америці 50 фотоальбомів свого сімейного дерева. І так дуже людям сподобалося. І також і воно так пішло в маси, трошки почало поширюватися. І також багато відомих людей займалися скраббукінгом. Наприклад, наша така книга, як Томас Джеферсон, це хіба третій президент Америки, Марк Твен. От І як взагалі- відкриваються, да, таланти людей. Ми так не знаємо про це, і це насправді дуже цікаво. Я трішечки скажу, пані Ліна, да, хочу сказати, нагадати нашим слухачам. Друзі, ви можете, якщо у процесі у вас виникнуть якісь запитання, так, до пані Ліни щодо скретчбукінгу, або виникнуть запитання потім, да, будь ласка, пишіть, запитуйте. Наразі пані Ліна зможе вам дати відповідь у прямому ефірі. Якщо не встигнемо або запитання народиться пізніше, так, то пані Ліна нам відповість під ефіром. Вибачте, будь ласка, що я вас перебиваю. І ще одне дуже важливе, да? Зараз на екрані, да, пані Ліни йдуть коментарі. Тицнете пальчиком і коментарі зникнуть. Добре, друзі? Пані Ліна, вибачте, ще раз передаю вам слово, тому що це дуже цікаво. Да. Так. Скраббукінг має різні стилі. Кожна майстриня обирає собі, який їй найближчий стиль, хоча може і творити, коли який настрій має, наприклад, я можу там творити і такому, а в ніжному якомусь, і наоборот такий якийсь там чоловічий такий стриманий стиль. Трошки розкажу про стилі. Є стиль вінтаж, близький до нього ерітаж. Тут використовуються старі фотографії, таке опалене, зістарене, стрічки такі, все таке пожовтівше, будемо так казати, таке трошки побите часом. Старі вінтажні ці картки такі використовуються, картинки, вирізки, квіточки. І складаються з цього матеріалу листівки. У нас є такі майстрині, які, Ксюша Садовська, наприклад, вона творить в такому стилі вінтаж. Є такий європейський стиль. Такий стиль – це лаконічний, мінімум. Напевно, це кас. Касуаль. Є ще бішик. Це такий близький до мого стилю. Там квіточок багато, і він такий, зазвичай він ніжно-ніжно-рожевий, але зараз трошки він вже змінився, може бути інші кольори, але це така ніжність, потертість, теж така штучна зістареність. Там краї паперу так спеціально кошматяться, так натираються, щоб вони такі були рвані, там стрічки мнуться, щоб вони були м'яті. Але таке мережево дуже багато використовується в цьому стилі. Таке воно зефірне, повітряне, і таке потерте і красиве. Тріщинки тут дуже теж широко поширюються в цьому стилі, використовуються. Цікаво. Далі такий стиль, як американський. Він характерний тим, що має велику кількість декору і яскраві кольори. Такий. І з тих часів, коли люди почали використовувати скраббукінг, почали потім попит і пропозиції. Почали вже, виробники побачили, що це є попит, і почали використовувати якісь на початку вирізки, готові вже.
І люди ну, їх брали, там вклеювали вже готове щось собі в ці альбоми і все. Але зараз у нас матеріалів досталь. Зараз дуже багато виробників, і наших українських, що дуже приємно, ну і зарубіжних. Пані Ліна, наших українських, от просто скажіть, хто виробляє деталі? Просто цікаво, да? І щоб люди знали деталі до скраббукінгу. Це? Так. Отже, з наших українських є, наприклад, Євгенія Курдибановська. Вона Так. виробляє і скраб-папір, там стрічки різні, клеї і для мікс-медіа. Мікс-медіа – це коли використовується багато таких фарб, паста, це вже щось більш таке, техніка така, я за неї не згадала. Так, нічого, да. Далі є Маджента, такий прекрасний виробник, це молодий, але з тої війни трошки призупинилося. Я там теж малювала 2 колекції паперу для цього виробника, але шкода, війна перебила, вони не побачили світ. Може, сподіваюся, що побачать. От. То виробник паперу і декору, там підвісочки, висічки, такі різні наліпки. Так, хто значить, дівчатка, підказуйте. Ну, добре, це таке запитання, просто було цікаво. Да? Є такий теж прекрасний виробник чіпборду. Ага, Так. дякую. Напишуть наших українських. Я хвилююсь трошки, можу теж зараз не всіх так згадати. Да, я розумію, і ми не планували, але це цікаво, тому що, знаєте, це така тема більш якби таємна, мені так здається, да? Тому що там фарби, Роса, Талент також робить. Це теж дуже прекрасно, як вони для скраббукінгу виробляють, товари для художнику. Я там була в дизайнерській команді в Росі. Завжди теплі, приємні спогади про цього виробника. Ого, Боже, як цікаво. Це насправді дуже цікаво. І я так думаю, що коли заходиш до вас у майстерню, то дівчатка там губляться, да? Тому що така кількість різних гарних речей, Боже. І ще, ви знаєте, також цікаво, да? Ви ж, по-перше, купуєте, да? Матеріали, але от перед ефіром просто думала, да? Думаю, ой, Боже, це ж можна використовувати геть усе. І перлиночки, і гудзички, і ниточки, і ленточки. Боже, це така велика і обширна тема. То я думаю, що ви багата людина на такі жіночі цюцюряшечки. Так? Як би сказати, всі близькі там знали, друзі, які що я цим займаюся, наприклад, там якісь лежали там старі мережева, гудзички, таке там, якісь намистинки, то це на початку моєї творчості, та й зараз часом дають таке. Тут, наприклад, теж я отримала такі дари, і мережева, якісь гудзички, ниточки, тому з того мінімуму теж можна зробити щось. Але щось так, я купую. Щось купую а вже ж, да. бо хочеться, щоб було зручно, бо я, наприклад, хочу зробити ту роботу, якою я буду сама, перш за все, я буду нею задоволена. Це тому я важливо. не шкодую там якщо мені душа просить, то я додаю свою роботу. Але, наприклад, часто матеріали я отримала з дизайнерських команд. Виробники зарубіжні і наші українські набирають собі дизайнерську команду, оголошують набір, і потрібно подати заявку, і набирають собі дизайнерську команду, яка отримує, наприклад, буває такі, що кожного місяця, є такі, що раз там в 3 місяці, по-різному, які умови, отримує набір матеріалів, з якого мусить зробити якусь роботу, красиво сфотографувати, і, як реклама цих матеріалів подати. Так. І потім виробник собі там вже на сторінці показує, як можна використати цей матеріал. Також майстер-класи записуємо, як можна використати той чи інший. А ще не згадала нашого прекрасного виробника, я теж була в дизайнерській команді, і дуже багато майстер-класів для нього зробила, це Scrap Ego. Ох ти!
Дякую. То є то такий виробник матеріалів для мікс-медіа. Фарби, алкогольні чорнила зараз дуже модно. Картини малювати з алкогольних чорнил. Тому теж такий. То там нас теж дуже було багато майстер-класів, і ми робили такі майстер-класи по хвилинкам ще. Це як? Наприклад, щось таке маленьке, е, наприклад, не повністю листівку зробити, а тільки якийсь елемент. Наприклад, там може бути якийсь, ну, от, відливки, тут мене погано видно, у кульочку. Так, витягну. Наприклад, відливка, це із глини, за допомогою молда зроблено. І як її можна пофарбувати? Це в мене, наприклад, з сірої глини зроблено, а може бути там біла, а ти хочеш там свою роботу золоту, наприклад, там, чи ще якусь іншим різними переливатись там кольорами, там переходити один в один. І ти за допомогою таких різних там елементів собі декоруєш і показуєш, як це зробити. Ну, або різні такі лайфхаки. Я колись робила такий майстер-клас за допомогою повітряної кульки і цих алкогольних чорнил. То теж так дуже людям сподобалося, цікаво. Ох, Там пані Ліна, ми будемо чекати, можливо, у вас з'явиться натхнення і ви захочете поділитися з студентами, да, я хочу так сказати, Open Art Academy, тому що те, що ви робите, це насправді ну, неймовірно, неймовірно. Друзі, ви можете перейти на сторінку пані Ліни, і я впевнена, ви будете ну, насправді у захваті, тому що там один виріб, і йому приділяєш уваги, тому що там стільки деталей, все так якось, і воно відчувається, що все, що ви робите, воно робиться з душею, і це насправді ну, чудово, це чудово. І я ще хочу вас подякувати за те, що ви підняли тему щодо дизайнерської команди, да, от ви казали, що співпрацюєте з виробниками матеріалів, да, інколи. От, тому що насправді, коли людина починає навчатися, да, розвиватися у творчому напрямку, немає на початку розуміння, да, де це можна використати. От, і ось ще один такий гарний приклад, де творча людина може себе реалізувати. Да, дякую, пані Ліна. Да. дизайнерські команди дуже цікаво, тому хто хоче, може не боятися подавати, хто має можливість. Бо я, наприклад, зараз тут не дуже маю можливість подаватися і не подаю свої заявки в дизайнерські команди, бо це теж відповідальність, це дедлайни, потрібно вчасно здавати, потрібно якісно ці всі роботи здавати. Угу. Тому я поки що не беру на себе цю відповідальність, але роблю для душі. Чудово, чудово. Можливо, Коли я часто я так собі сідаю, хочу перезагрузити на позитив свою голову, помріяти, сісти і розслабитися, і зробити собі якусь картку. ах. От. Тут спеціально зробила, щоб показати, що я щось умію. От я хотіла О, вау. Вау. Карточку. Чудово. Чудово. Дякую вам за те, що ви нам також показали приклад, да, тому що ну, от хочеться наглядно да, бачити, про що йдеться мова, і це чудово, що ви можете показати. Але я розумію, що наразі ви не в своїй майстерні, от, і можливо, коли ви повернетеся, ми ще раз проведемо ефір, ви познайомите Open Art Академію з своєю майстернею і, можливо, роботами також. Добре. Я маю до вас запитання. Люди нас не запитують, мабуть, так гарненько все розповідаєте. Друзі, якщо у вас є якісь, з'явилося питання, будь ласочка, задавайте, і пані Ліна вам
відповість, да, от зараз у прямому ефірі. І насправді дуже приємно, що ви приєднуєтеся в такий ранній час, да, і що ви з нами. Дякуємо вам. От, і в мене таке запитання, пані Ліна. От, можливо, не перша робота, да, по скраббукінгу, якась з робіт, яку ви або подарували, або вам замовляли, і коли людина її отримала, емоції, от якщо згадаєте, да, таке, буду вдячна вам, да, от емоції людини і ваші емоції від задоволення, те, що людині подобається. Я так скажу, що в принципі завжди емоції такі, якусь так конкретно не можу. Вірю, вірю. Позитивні я часто дуже дарую свої роботи. От, ну, щось на замовлення, а те, що я, наприклад, роблю просто, то я ну, дарую ці роботи. І завжди так ну, люди відзиваються ну, з таким, і потім це дає натхнення і ще щось робити. То ти розумієш, що це комусь подобається, хтось там мріє отримати там цю роботу, наприклад, твою, то ти ну то я це можу ще зробити, там тебе ще більше бажання щось робити. Бо я дуже люблю дарувати. От, але конкретно, щоб таку якусь конкретну людину, конкретну роботу я зараз не можу пригадати. Бо Тоді так завжди. Тут, наприклад, в Польщі я теж робила картки і дарувала, то люди, вони такого, я не знаю, ну, тут є в Польщі дуже багато майстринь, але, наприклад, в тому середовищі, що я живу, люди про це не бачили, не знали, то вони так, о, як так можна зробити таке щось? І, ну, а мені приємно, так, що це так, ну, я зробила там. Ну, так, а вже ж, напевно, на майстер-класі людина не розуміє, да, що вийде наприкінці. От, і коли бачить свою роботу, то ну, це задоволення, ну, насамперед для вас. Ну, Для... так приємно навчити щось показати людині, навчити нового і дивишся, як людина зробила щось сама і теж задоволена, що таке, ти як такий вірус, ти заразив своїм вірусом когось і так і тішишся, о, ти вже теж любиш це. Я тут Дякую. свою подружку теж показала, їй сподобалося, вона кілька карток зробила, наприклад, ось сюди я маю її картку, правда, в пакетику, але видно. Так, йой, да. Ну, тому так я маю таку і ученицю. Але не скажу, що так дуже учениця, але ми так разом сідаємо, часом робимо, бо їй сподобалося теж все, що я роблю, і мені якби не самі не скучно. І... Чудово. Нам пишуть гарного дня. Давайте трошечки полистаємо, тому що я бачила, що там дають нам зворотній зв'язок, коли немає запитань. Періодично дуже погане зображення у нашого гостя. Вибачте, будь ласка, тому що ну, це інтернет. Ми б хотіли, да, щоб зробити більш з добрим зображенням, але ну, це таке. Гарного дня нам бажають чудові майстри. Так, так, взаємно. Чудові майстрині, і там десь на початку я також бачила, зараз пролистаю трішечки, от, сердечки, дуже багато людей з нами, дякуємо, що ви з нами. На початку писали, що, мабуть, не мабуть, а писали, що дуже подобаються ваші роботи, і я підтримую це повідомлення, тому що неперевершені роботи, чудові, і хочеться розглядати, я вже це казала і скажу ще раз. От, і насправді бачу, що трішечки інтернет грузиться. От, але дуже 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 вдячні, що ви згодились з нами і що з нами зустрітися. І ще я хочу сказати вам, друзі, що у пані Ліни 4 дітей, і вона встигає творити таку красу і нести її у світ.
Вона не встигає, не дуже встигає. Не дуже встигає. Не, Встигає. не знаю, Я останній раз робила листівку місяць назад, а це позавчора. Тому так мало встигає, але щось встигає. але знаєте, коли ви знаходитеся в своєму місті, коли у вас все організовано, коли організовано з діточками все, то ви собі і час можете організувати. А наразі, якби, маємо, що маємо. Да, Ну, але да. я так скажу, що потрібно творити, тому що це означає, що ти не здаєшся, що ти далі Я, що ти живеш і ти не даєш собі, ну, як розкиснути і ну, здатися, потім немає інтересу ні до чого. І я собі даю так творити і заставляю часом собі там, наприклад, там щось, я вже там може так стомилася, а часом так мені потрібно щось зробити. Це означає, що ти живеш, що ти не здаєшся, що ти віриш в найкраще, в перемогу. І я собі таку установку зробила, і тому раджу також, хто там давно, можливо, з цими подіями не творив, то хай знову робить. Творіть, я, дівчата. Дякую вам. Дякую, тому що я насправді хотіла у вас і запитати, да, от люди, що б ви порадили ще, да, людям, які там починають займатися скраббукінгом, да? Будь ласка, скажіть вам. Так, що б я порадила? Зі Так, свого досвіду для початківців, наприклад, я б порадила користуватися якісними матеріалами хіба. Наприклад, я не визнаю ці звичайні атласні стрічки в роботах, вони здешевлюють роботу. згодна. Дякую. Або, наприклад, є такий неякісний папір, він такий, як би сказати, або принти такі якісь там, ну це таке хіба, може, я не знаю, навіть таких зараз, може, і немає. От, бо ми раніше були часи, що ми з ксерокса роздруковували, або ксерокс якийсь там кольоровий робили, ще з такого були, там, бо не було такого. Але використовувати якісні матеріали, от, папір, от, не робити багато собі на початку, хочеться собі зразу і все. Але то теж цього не потрібно. Бо ти все не використаєш і може тобі, наприклад, той стиль чи інший не подобається, ти собі там накупував щось такого для. От. Але, наприклад, і ще таке не шкодувати, якщо ти щось купив, наприклад, красиве, то бери його і використовуй. Бо я, наприклад, теж так мала таку практику, а я потім, а воно хай полежить, а я. І то що, в мене тепер вдома там лежить красивого купа. А слів не можу сказати, так? Тому є у вас красиві матеріали, є зараз натхнення, беріть, ріжте, не шкодуйте і робіть з нього красу. От, Чудово. для початківців беріть, дивіться, наприклад, на майстрів, дивіться, можна майстер-класи дивитися, можна дивитися на роботу і повторювати її, так вчитися. Наприклад, ти дивишся на роботу і задавай собі питання, а чому мені ця робота подобається? Чи мені подобаються, наприклад, кольори поєднання, чи подобаються форми, чи подобається щось інше. Коли ти собі так розбираєш теж роботу, задаючи ці питання, що саме тобі подобається, ти тоді для себе теж тобі легше знайти свій шлях і, як би сказати, стиль. Бо я так собі часто так роблю. Дякую. Ну, такі Дякую. простенькі поради, може, хотілося б сказати чогось більше. От. Але це важливо, знаєте, зазвичай, коли ми там задаємо питання і хочемо почути щось неймовірне, да, бо нам здається, що ми цього не знаємо і не звертаємо увагу на головне. Тому ви сказали саме головне. Дякую вам. Дуже нам пишуть, що дуже цікаво. От, друзі, і я ще раз хочу вам подякувати, що ви з нами, і подякувати пані Ліні з нами сьогодні у прямому ефірі, художниця, скраббукер. Правильно, Ліна? Ліна Бухай. От, і будемо чекати на ваше натхнення, коли у вас буде змога поділитися
з слухачами Open Art Академії, якимись цікавинками. От. І дякую вам дуже-дуже, друзі. Будь ласка, творіть, тому що це допомагає зберегти психологічний стан, який потрібен зараз всім. Тому що нам ще багато є роботи. І відтворювати, і зараз кажу, в мене мурашки по шкірі. От, бережіть себе і дякую, що ви з нами. Гарного дня всім. За запрошення на цей такий прекрасний ефір, що я могла щось трошечки показати, щось трошечки розказати. От. І також бажаю всім всього хорошого, хорошого і натхнення, і не боятися, і триматися. Все буде Україна. Все буде Україна. Ми дуже хвилюємось, переживаємо, і хочеться, щоб воно все скоріше скінчилося, ми могли повернутися до своїх, хоча як раніше воно вже не буде, але до тих умов, до дому, в кого він ще є. Тому така сумна нотка, але таке зараз наше життя. Але бажаю всім оптимізму, віру в перемогу. І віримо, і молимося, і на цьому закінчуємо ефір. Бережіть себе. До побачення. Дякую вам. Yeah.